Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. У Слові Божому, в Біблії, пророк Екклезіаст пише: «І бачив я місце для суду під сонцем, а там одне беззаконня». На жаль, в нашій країні ми теж це постійно бачимо. Коли в судах відбувається беззаконня, відбувається безпреділ, і коли громадянин України не може захистити свої права в судах. Наприклад, в моєму рідному Рівному за день до виборів в ОТГ найрейтинговішого кандидата від Радикальної партії Миколу Шустова, вдумайтесь, за один день до виборів суддя Коробов нахабно, по безпреділу, всупереч закону, не покликавши відповідача, яким була виборча комісія, не покликавши третю сторону, яким був наш кандидат, нахабно знімають з виборів і не передають часно лист в апеляційний суд Житомир. Наша залізна команда захистила свого кандидата, як завжди захищає своїх, як завжди захищає українців. І відбила цю перемогу. Але корумпований суддя Коробов буде відповідати за свій суддівський безпреділ. І я вже направив відповідне звернення до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Так само суддя Рівненського окружного адмінсуду Наталя Друзенко, яка зараз по безпреділу за гроші намагається поновити колишнього заступника губернатора, махрового корупціонера Юрія Приварського, просто нахабно і цинічно отак судді витирають ноги об закон, їм наплювати на людей, їм наплювати на парламент, їм наплювати на те, що закон має бути святим, непорушним і невідворотнім. І Радикальна партія з дня свого заснування завжди стояла на позиції: суддівський корпус повністю скомпрометований в Україні. Нам потрібен не так званий антикорупційний суд, який нам навішують куратори з посольства. Нам треба, щоб кожен суд був антикорупційним. Нам потрібно, щоб українець міг захистити себе в суді. Нам потрібно, щоб суди працювали чесно, а не так, як сьогодні, з політичних мотивів або на хабарі. В Україні вже, мабуть, немає жодної людини, яка вірить в чесність судів. Так, чесні судді є, але їх так мало, що їх можна записати в червону книгу. І наша позиція – це розігнати повністю суддівський корпус і набрати нових. Швидше нові научаться, а не так, як сьогодні у нас тисячі випускників юридичних факультетів кожен рік виходять і не можуть знайти роботу. Я бачив в Рівному на базарі, людина з юридичним дипломом чай продає, тому що не може знайти роботу, а старі корумповані судді сидять і знущаються над людьми. І враховуючи, скільки біди, скільки горя українцям зробили за всі роки незалежності судді, то треба, мабуть, з десяток суддів самих корумпованих, самих одіозних повісити на Хрещатику, щоб іншим неповадно було. Щоб суди працювали на людей, а не на своїй кишені. Дякую, слава Україні! Дякую.